Путешествие по Полесской земле продолжается. Только что мы побывали в кафедральном соборе, а сейчас идем в музей Полесская Веда. І наші продки світ вокруг себе уявляли у вигляді древа життя. У нас такое символічне тут представлено. Древо життя злучало три сфери. Його корені знаходилися під землею, ствол древа життя знаходився на землі, і крона древа опиралася у небо. Древо життя – це вічний круговорот, у який нема ні початку, ні кінця, тільки вічна ідея змін і повторів. І по своїй сутності древо життя – це є льос чоловіка від його народження до смерті і до нового народження. Тут у нас три покоління злилися у одним життєвому круговороті. І тут про сповість часов проглядається високий сенс життя. Не порушити святого закону роду, вертатися до коренів і не порушати традицій. У нас такий вельми цікавий порог символічний, така скривлена простора. Гэтый порог, ён відділяє нас з вами сьогоднішніх від нас вчорашніх. Нас з вами, людей сучасних, від наших продків, які жили раніше. І я усіх вас запрошую переступити праз гэтый порог. Ходимо, будь ласка. Переступивши порог, мы опинилися у хаті. Хата як центр сусвету, да? Это ось отсюль почнеться наше з вами подорожжя по сусветному древу життя. І почнемо ми його від коренів древа життя. Хата для білоруса Поліщука – це було нечто своє, родне. Все, що знаходилося поза хатой, це вже було нечто чужое, це була неосвоєна природа, яка і несла в собі риси хаосу. І лічилося, що лепш за все селиться на тим місці, де жили дяди і прадіди. Коли була необхідність вибирати нове місце для житла, то на місці будучого дому проводилися різні ритуали. Ну, спочатку треба було легше переночувати, і якоби у сні повинно було приснитися, яка у дальнейшем на цьому місці буде житка. Очерчували квадрат паміром з будучи дом, і у вугли гэтага квадрата клаліся камені, звичайно, со старого дома, і лічили, що гэтыя камені яны будуть нібито обереги, і гэтыя камені повинні оберегати дом з чотирьох боків світу. У центр квадрата могли ставити якое-небудь молодое древце, яке символізує наше сусветне древо життя. Конструкція, зроблена по записках знакомитого етнографа Олександра Казимировича Сершпотовського, який дослідував Полісся у початку 20-го століття. Огонь, здобытый з допомогою огневицы, називався зніч. Це був священний огонь, який берегли, оберігали, його поважали. Гэтый огонь нельга було підтримувати, ну, скажімо так, брудними дровами, у його нельга було плявати. При гэтым огню вели себе поважно, не сварилися. І гэты огонь ні в якім разі нельга було позичати сусідям. Коли приходить сусідка і просить дати огню, нельга було його давати, лічили, що у сусідній хаті гэтый огонь наробить беды, він викликає пожар. Ну і так само ще лічили, що в уголек з одної печки нельзя нести в другую печку. Так само у нас в експозиції ми бачимо представлені дитяче одіння, дитячі меблі, цацки, які нечим подобні до тих, з якими гуляли селянські діти раніше. Пристосування для продіння, для тримання, процес тримання гіперспусті. Ось тягом часу навчила дочку і ткати. Фросний або ткацький станок. К 17-20 годам дівчина повинна була ткати собі цілий купол з посагом, приданого. Казались только, что ваш куфор трещал. И великая ганьба была той девчине, подчас веселья якой, где дома такие куфор наносили в куфор и доставала все свои вырабы. Это рушники, это постелки, это разные тканины для пошива одежды, ну и так далее. Все это развешивалось, и те, кто присутничал в хате и мужа, оценивали в первую чергу колькость этих виробов, их якость. Ну и потом уже богатство узоров. Только после такой вот выставки молодая родилась полноправной помощницей у господарства своего мужа. Так само після весілля з голови молодої здимався вінок і на голову завивалася намітка. Змінити вінок на намітку – це значить перейти в інше соціальне становище. А дальше, друзья, видео нет, потому что подошел, я так понимаю, работник музея и сказал, видео снимать нельзя, только фото. Как вы считаете, друзья, мое мнение, это невероятная глупость.
Таких музеев на нашей родной земле не столько много, почему бы не услышать и не увидеть наше наследие. Наследие, собранное по крупицам, по малюсеньким артефактам. Вы сами можете это видеть. Этот музей позволил прикоснуться к тому духовному наследию, которое осталось нам от предков, к нашей генетической памяти, где хранятся исконные достояния полесской культуры, которые вырастили и воспитали жителей этих мест. Этот музей воодушевил на творческие поиски не одно поколение ученых-этнографов и многих белорусских поэтов. Зло, мужчина, жанчына, жыццё, смерть. І пройшовши по такому вот коридору нашему жыццю, мы вяртаемся в пачатак. Начинается новый виток. На свет народжаецца новый человек. И для него повторяется с самого початку. Той самый вечный круговорот. Едем дальше, в Юровический мужской монастырь.